Привіт усім педбатькам та їхнім домашнім ласунам. Нумо, підніміть лапку ті, хто дуже любить поїсти. Впевнені, що звірята підняли всі чотири, ще й хвіст. А чи знайоме вам таке явище, як турборежим в улюбленців під час приймання їжі? Сьогодні ми розберемося, чому так відбувається і як цьому запобігти. Швидке заковтування їжі відбувається з кількох причин. Перша. Через відчуття конкуренції у макроносика за їжу та страх, що хтось її відбере. Іноді таке трапляється, коли в оселі декілька улюбленців, а також деякі кошенята та цуценята в період зростання схильні швидко їсти. Просто цей процес у них ще не налагоджений. Друга – це проблеми зі здоров'ям, наприклад, паразитарні захворювання, які змушують макроносика відчувати голод навіть після того, як він добряче поїв. Третя проблема – це низько якісне харчування, що не дає звірятам достатньої кількості поживних речовин і постійно спричиняє відчуття голоду. Та чим же небезпечне швидке поглинання їжі? Наслідки можуть бути різноманітні – здуття живота, блювання після миттєвого поглинання великої кількості їжі, поява великої кількості повітря у шлунку, також тварина може просто подавитися. А через постійне відчуття голоду улюбленці можуть просити ще і ще. Багатьом педбатькам дуже важко відмовити на цю важку артилерію у вигляді жалібних очей. І через це у хвостатиків починає з'являтись надлишкова вага. І саме тут на допомогу приходять килимки для повільного годування. В нашому асортименті можна знайти дуже милий килимок сову, а також килимки шестикутної форми у двох кольорах – фіолетовому та блакитному – з цікавими перешкодами у вигляді рибок та кісточок. Вони підходять для котів і собак усіх порід, подовжуючи час споживання їжі в 4-5 разів. Це відмінне пристосування для того, щоб зайняти чи відволікти улюбленця, наприклад, під час підстригання кігтів. Ви можете наповнити їх сухим або вологим кормом, ласощами та іншими харчовими продуктами. А завдяки різноманітним формам виступів можна наповнювати різними видами їжі одночасно. Добуваючи їжу з килимка, звіродитина знімає стрес, адже вилизування заспокоює коте та собань. А тепер поговоримо про круті властивості цих килимків. Вони виготовлені із безпечного для тварин харчового силікону. Легкі і гнучкі, завдяки чому дуже просто миються. Зокрема, в посудомийній машині, а також не займатимуть багато місця під час прогулянки чи подорожі. Також вони чудово підходять для заморожування та розігрівання їжі в мікрохвильовій печі за температури від -4 до +250 градусів. Також їм зовсім не страшні укуси і подряпини, оскільки матеріал має високу щільність. Присоски на зворотньому боці не лише надійно фіксують килимок, а й дають змогу розмістити вертикально, як годівницю. Зверніть увагу, килимки не є повною заміною звичайних мисок та мисок-лабіринтів, а також їх краще не використовувати під час перезбудження тварини. Більше про ці килимки ви можете дізнатись на нашому сайті або ж у додатку Pet House. І нехай швидким буде лише ріст та розвиток ваших улюбленців, а приймання їжі за допомогою килимків стануть для них ще й веселою забавою. Зустрінемось у наступних наших відео. Па-па!